ЦВК завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати, повідомив заступник голови ЦВК Андрій Магира. На 450 місць у Раді претендує 5771 кандидат. По 47-му виборчому округу – це Слов'янськ, Олександрівський та Слов'янські райони. На мандат претендують 11-ро – це Олексій Азаров від партії регіонів, Вадим Бондарєв від партії «Удар», Олег Єрмак від партії «Зелених», Олег Зонтов від об'єднання «Батьківщина», Дмитро Казацький від аграрної партії, Ігор Підлісний – партія «Україна вперед», Анатолій Хмельовий від комуністичної партії, Святослав Ципін від політичної партії «Зелені», Олег Котенко від об'єднання «Рідна вітчизна». Також зареєстрували двох самовисуванців – це Фрідон В'якоа та Віталій Мельник. По 46-му виборчому округу Артемівськ, Красний Лиман і Артемівський район зареєструвалися шестеро кандидатів, а саме Олег Єрдакій від комуністичної партії, Денис Каплунов від партії «Удар», Сергій Клюєв представлятиме партію регіонів, Костянтин Матейченко – об'єднання «Батьківщина» і двоє самовисуванців – Вадим Капля та Валерій Теплицький. По місту Краматорську маємо сімох кандидатів – Юрій Боярський від партії регіонів, Максим Городенський від комуністичної партії, Дмитро Кривошеєв представляє Європейську партію України, Володимир Ржавський від об'єднання «Батьківщина», Віктор Сопельник від партії «Удар», Сергій Гордієнко від партії «Народно-трудовий союз України» і самовисуванець Сергій Корнієнко. У ЦВК не виключають оскарження в судах рішень про відмову кандидатам у реєстрації. Це можна зробити протягом 5 днів після відмови, тобто до 23 серпня. Нагадаємо, вибори до Верховної Ради відбудуться 28 жовтня поточного року.